Ями, пошкоджений верхній шар дорожнього полотна – перше, що зустрічає відвідувачів прикордонного містечка ЧОП. По сравненню за ЧОП виїхати, звісно, більш-менш. Ну, не сравнити з венгерськими дорогами. А я читала, що всемирне призначення, самые худшие дороги во втором месте – это в Украине. И что нам с этим поделать? Приозерная, вот, знаете, где эта улица. У нас тут Памира тоже делают. Під ямами на вулиці Головній видніється бруківка. Це викликало дискусію серед населення щодо доцільності, як кажуть люди, встелити її асфальтом. Лише би тільки що взяли, щоб було нормально, щоб можна було в ньому ходити. Я знаю, який краще. То, що далі держиться. Ні? Асфальт, звісно, асфальт. Тут камінь 100 років ще буде держатися. Це треба таких людей питати, хто знає, розбирається. Ну, як розбирається, хто займається містобудуванням, може, дорогами, ремонтними роботами дороги. Переполох в місті стався, тому що ми з дивуванням побачили, що ж знаходиться під асфальтом, який періодично руйнується, і яма на ямі. Ми побачили, що там бруківка в чудовому стані, вона вимощена, вздовж дороги навіть вимощені лінії, і за роки покриття асфальту воно утрамбувалось, тобто фактично в ідеальному стані. Депутат міської ради каже, звертався до фахівців за консультацією щодо можливості зняти асфальтобетонне покриття з дороги. Ми підходили до майстрів, які займалися ямковим ремонтом на цій дорозі, і я поцікавився, як же ж проходить, яка ж зв'язка між асфальтом і бруківкою. На що вони сказали, що фактично ніякої, тому що сам матеріал бруківки, він є плоский, і зв'язка незначна. І якби зірвати цей асфальт і пустити його на переробку, то ми могли б за рахунок цього асфальту зробити ямковий ремонт на інших. Нещодавно подібна ситуація виникла у місті Іршаві. Чиновники підтримали ідею тамтешніх, навіть більше того, запланували бруківку перекласти наново у місцях, де вона просіла. В Іршаві подібна ситуація, де, так би мовити, відкопали багатолітню бруківку, і ми знаємо, що термін експлуатації цього матеріалу дорожнього, він набагато більший і довший, ніж асфальт. Але ми відкинемо ремонти мінімум років 5-10. Аби дізнатися, яке рішення приймуть чопські чиновники, звернулися до заступника міського голови. Бруківка була покрита асфальтом в 79-80-му роках минулого сторіччя, то перед Олімпіадою було зроблено. Після того в цей момент була перероблена лівньова каналізація, тобто вона була на більш високий рівень піднята, тобто профіль доріг трошки змінився. Таких вулиць дуже багато в місті Чопі, які бруківка була закатана саме асфальтом в цей період часу. Наразі чиновники з закінченням зими вирішили розпочати ремонт дорожнього полотна міських вулиць. Після цієї важкої зими, котра була, на жаль, руйнування доріг більше, ніж завжди, але вже на сьогоднішній день ми 7 вулиць ремонтуємо, ще 12 вулиць намічено до поточного ремонту, і 2 вулиці будемо капітально відновлювати. Загалом на ремонт доріг виділили 2,5 мільйони гривень.